Всім привіт! Це програма «Чесні кроки». Наш гість сьогодні – Ігор Домбровський, учасник російсько-української війни, депутат Київської обласної ради. 50 запитань до нього. Скільки кроків йому знадобиться, щоб на них відповісти, побачимо в кінці програми. Ігор Домбровський – активний громадський діяч, більше 10 років бореться за збереження Біличанського лісу. З початком російської агресії на сході країни у 2014-му добровільно пішов на фронт. У 2015-му був обраний депутатом Київської обласної ради. Очолює Ірпінську регіональну громадську організацію «Самозахист». Проживає у селищі Коцюбинське. Доброго дня. Доброго здоров'я. Мене звати Ольга. Ігор. Дуже приємно. У мене до вас 50 запитань. Спочатку розминка, твердження, правда чи брехня. Чи правда, що вас впізнають за вусами? Так, правда. Іноді люди, з яких я близько знаю, громадські активісти або які чули про мене, кажуть, той дядько з вусами, а я його знаю. Чи правда, що у вас дві вищі освіти? Так, дві вищі, я навіть сказав, у мене ще зараз є ще така активістська вулична освіта, а вважати ще три. Чи правда, що ви працювали в Академії наук України? Так, це перше моє розподілення. В радянські часи була моя перша робота. Це такий дослідний завод Академії наук України. А ким там працювали? Інженер-технолог. Чи правда, що вас називають грозою забудовників? Ну, я таку версію не чув. Я чув, що, скажімо, я є незручною людиною для людей, які, скажімо, ну, десь якось некоректно себе поводяться, в тому числі на ринку забудови. На всі питання відповіли. Тепер вмикаємо крокомір. І рухаємось. Рухаємось, ідемо. Рахуємо кроки. Захисник країни – це професія чи поклик душі? Я думаю, що це, мабуть, повинно бути життєва філософія. Не хотів би обмежувати якимось, скажімо, чимось там, що це просто воїн якийсь. Я думаю, що кожна людина на своєму місці, жінки, діти, дорослі, повинні бути захисниками своєї країни. А як вважаєте, армія має бути строковою чи контрактною? Я думаю, що таки повинно бути контрактною, але допускаю, що на якийсь момент елементи, коли треба буде закрити якісь позиції, може бути і строкова. Тобто нас можуть викликати людей для того, щоб вони пройшли хоча б першочерговий вишкіл. Ви пішли на фронт добровольцем. Чому? Ну, для мене, скажімо так, фронт, про те, що ви кажете, почався задовго до російської агресії. Мені здається, що я завжди знав, що оці відносини з Російською Федерацією у нас закінчаться бойовими зіткненнями. Я це відчув ще в 2004-2005 році під час Помаранчевої революції. Я не був тут таким, знаєте, ну, наївним в цьому плані. А де саме ви служили в зоні АТО? Мені пощастило служити. Я пишаюсь цим, що в славетній 72-й бригаді, це чорна бригада, мій комбат Драпатий. Це схід нашої держави, район Донецька, Волноваха, де ми стояли, це Амвросівка. У якому званні служили, які задачі виконували? Я був заступником командира роти, це піхотний підрозділ. На війну я пішов у званні старшого лейтенанта, ну а потім після літньої кампанії мені як заохочення достроково було присвоєно військове звання капітан. Не страшно було не повернутися додому? Ну, на війні завжди страшно. От я не вірю тим, які кажуть, що десь, ну, бравують там, що це я не боявся. Неправда. Щодо не повернутися, не було страшно. Було більше, знаєте, страшно не виконати задачу. Тобто я для себе розумів, що я хочу там досягти. Що викликало найбільшу гордість під час служби? Те, що люди прийшли туди захищати свою державу. Я пишався, що ми не росіянам не, ну, скажімо так, не схилилися проти них, як, скажімо, на жаль, відбулося в Криму, і могли дати відсіч. Скільки всього ви пробули в АТО? Трошки більше року. А якою зброєю володієте? Стрілецька зброя, в принципі, мінометний розрахунок, я так само можу володіти. Артилерія – це на рівні протитанкової артилерії. А зараз допомога волонтерів для фронту потрібна? Завжди потрібно. Я би так, знаєте, волонтерить весь народ український. От прості люди, які десь щось там жертвують, люди, які возять туди, люди, які допомагають. Не повинно бути розриву. Волонтера, армія, прості люди, там, це все повинно бути єдине ціле. А чи не вважаєте, що для більшості українців війни ніби не існує? Ні, я думаю, що тут, скоріше всього, ефект невизнання дійсності. Тобто люди знають, що відбувається, але отак багатьом вигідно на це не звертати увагу. Вони намагаються це перефразувати, по-іншому подивитись на це, виправдати свою якусь, може, якоюсь мірою бездіяльність. Як ви думаєте, держава не допрацьовує в плані інформування населення щодо війни? Такий момент є, держава не допрацьовує. Я вам скажу, що на початку війни навіть я так для себе бачив, що ми
навіть інформаційну війну Російської Федерації програли. Чому ви вирішили піти в депутати в 2015-му? Я завжди намагаюся собі ставити питання, які ставлю комусь як претензія, може. Я кажу, чому тоді, якщо я чимось незадоволений, чому це не повинен зробити я? Тому що багато мені приходять, кажуть, ну а ти сам візьми і зроби. Ну, я взяв і зробив. Фактично взяв на себе відповідальність. Я закликаю всіх громадських активістів так само це чітко розуміти. Треба йти у владу. Хтось за мене мою роботу не зробить. Якщо я бачу, що я чимось незадоволений, і я розумію, як це змінити, я повинен взяти на себе відповідальність. Тоді запитайте в мене. Депутатське звання дає більше можливостей змінювати те, чим ви незадоволені? Дає більше можливостей змінити, але в тому числі дає зворотній процес. Воно тебе обмежує в можливості бути самим собою. Тобто ти вже якось мірою собі не належить. Опишіть коротко ваш звичайний робочий день як депутата. Постійно по-різному. Я можу прокинутись, наприклад, в 6 ранку, якщо треба щось там спланувати. І це може бути цілий день, там я можу цим займатися і приїхати пізно ввечері. Тому такий ненормований. Скільки вам за день людей телефонує? Не так багато. Це не є так, що я там як кол-центр, наприклад, там десь сижу і працюю. Але більше я просто ходжу по вулицях, в мене більше йде на спілкування. Тобто я навіть жартував якось з одним однокласником, домовили, що я маю до нього підійти, зустрітися. І каже, Ігор, я тебе чекаю півгодини. А я по Ірпіню, ідучи до нього, зустрічаю там 5 чоловік, і ми з кожним з ним починаємо спілкуватися. Тому на спілкування людей йде багато часу. Депутат сьогодні має бути активним у соцмережах? Я думаю, так, це вимога часу, це прозорість, це можливість контролю і можливість зворотнього зв'язку. Скільки часу ви проводите в соцмережах? Небагато. Більше, знаєте, в дорозі. От, наприклад, якщо їду в електричці, в метро, там, маршрутці, то я тоді там щось намагаюся щось відписати. В принципі, от, відверто скажу, вранці намагаюся, якщо є можливість, щось подивитись, якісь новини. Що вас може розчулити? Якщо я десь чогось досягаю, я можу на це реагувати так розчулено, і або вчинок якоїсь людини так само. А що вас може розізлити? Багато що, але це не повинен бути гнів такий, знаєте. Це злість, вона в цьому плані як рух, як двигун, який тебе рухає, щоб ти змінювався, щоб ти якось реагував. Чи можна назвати вашу громадську та депутатську діяльність за збереження зелених зон при Ірпіні також фронтом? Так, абсолютно. Це такі жорсткі бойові дії. На кону, з одного боку, ми громадські активісти і забудовники, які з цього живуть, заробляють, це політичні і навколо політичні заробітчани. Сили якоюсь мірою фінансово нерівні, але ми тут компенсуємо, скажімо так, не кількістю, а якістю. Тобто наші громадські активісти якісно зросли в останній час. Я вважаю, що дуже багато класних людей до нас долучилося. І ми вже тепер вміємо в цьому протистояти. Вам часто погрожували? Не так, щоб багато, були випадки. Ваші перемоги у боротьбі за збереження зелених зон, якими найбільше пишаєтесь? Ну, їх дуже багато. І саме головне для мене, я так вважаю, перемога, це все-таки Білочанський ліс. Я пишаюсь тим, що я з самого початку долучився до цього руху захисту Білочанського лісу. На сьогоднішній день Білочанський ліс є. Хоча мені казали ще в 2009-2010 році, казали, Ігор, ну, в режимі Януковича у людей на руках акти на право власності в лісі. Каже, куди ви претесь? Я дуже розраховую на те, що нам вдасться після зміни ірпінської влади людям показати направду, скільки у них украли. Оце важливо. От коли ми будемо бачити реально, скільки цих зелених зон фіктивними методами було витягнуто з громадської власності, ми тоді почнемо за них боротися, в тому числі в судах. А вас забудовники намагались перекупити? Ну, такого, от, знаєте, щоб давай ми тобі грошим не було. Вони знають мою принципову позицію. Там були більше такі, от те, що ми з вами казали, якісь, може, натяки на погрози, от таке щось було. Що надихає вас на боротьбу за громадську власність? Це моя філософія життєва, я так думаю. Тому що вважаю, що один в полі воїн. І якщо одна людина є, яка бореться, це означає, що шанс на перемогу завжди є. Здатись не хотілося? Ні, здатись не хотілося. Іноді виникало таке бажання просто відійти в сторону, дати можливість, скажу, ну, зробіть краще. Особливо, коли тебе критикують. Яка риса українців вас найбільше дратує? Хохлуйство. Таке я для себе намалював таке як визначення. Це людина, яка намагається хитро скористатися роботою чужого або за чийсь рахунок, скажімо, поживитися. Оце через відсутність оцеї україноцентричності і відповідальності за своє майбутнє. А яка риса українців вам імпонує? Ви знаєте, українці – воїни. Це кшатрії, які постійно готові до боротьби. Ваш улюблений політик? Ну, я думаю, що такого поки що нема. Що означає ваш кулон? Три зуби з калиною – це українська ідентичність, мені дуже подобається. Як ви відчуваєте, він вас захищає? Може бути, тому що я з ним пройшов
багато таких гарячих подій. Це те, що я не хотів би втратити, те, що я ціную. Знаєте, от якщо навіть якесь протистояння, то завжди перевіряючи на місці. Що для вас означає слово «свобода»? Це дуже важливий для мене елемент. Я вважаю, що за це варто битись і навіть в якісь моменти то не страшно покласти життя навіть, тому що свобода – це важливо. На всі питання відповіли, залишився бліц. Чай чи кава? Чай. Ліс чи парк? Ліс. Ранок чи вечір? Ранок. Фільм чи книга? Книга. Телебачення чи інтернет? Інтернет. Дякую вам дуже, Ігор, відповіли на всі 50 запитань. Дякую вам.